have been invaluable Coast Guard missions, such as narcotic and migrant. We all understand the time you sacrificed away from your families and loved ones. Курс підготовки почався з теоретичних занять, які були проходили у класі. Потім це все відпрацьовували на практиці на катерах. Були практичні заняття по гасінню пожежі, по гасінню пожежі в машинному відділенні з застосуванням димів. Були практичні заняття по ліквідації аварійних пошкоджень, надходження води, забортної води всередину корабля. Потім були практичні заняття у морі. Інструктори, які тут є, вони нам викладають це, з нами проходять весь курс, допомагаючи нам освоїти всі ази цих катерів і на виході, щоб ми могли самі їм керувати і виконувати бойові завдання в морі. Ми вже два кораблі такого класу «Айленд», вони проходять службу на Чорному морі, вже брали участь і в навчаннях, і в патрулюванні. Наступні три катери, які зараз тут знаходяться, вони будуть у листопаді відправлені до України. В принципі, ці катери посилюють потенціал військово-морських сил і будуть зміцнювати безпеку в Чорноморському регіоні. І як показав нещодавній візит державного секретаря з питань оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна, я щойно повернувся з Києва, брав участь у візиті, Сполучені Штати приділяють досить велику увагу питанням безпеки в Чорноморсько-Азовському регіоні. І тому допомога Сполучених Штатів в цьому контексті буде продовжена. Звичайно, ми знаємо і ми бачимо, наскільки наші моряки є здібними, наскільки вони є патріотичними, і вони готові і здатні захистити і наш суверенітет, і нашу державу в Чорному морі. Але ми сподіваємося, що все-таки таких агресії з боку, в першу чергу, звичайно, Російської Федерації буде менше, і що нарешті Росія припинить проявляти цю агресію, щоб наші... Дякую. Ця фото знайде головне місце у мене в кабінеті. Всім показую. Дякую. Дуже вам дякую.